Настало 15 вересня, з ними подорожчання на проїзд у маршрутці. Відтепер вартість проїзду незалежно від дальності маршруту становить 10 гривень. Нагадаю, рішення щодо підняття тарифу приймається безпосередньо перевізником, але за погодженням з організатором перевезень, тобто з муніципальним департаментом транспорту. Крім того, вже з наступного місяця на одеситів чекає ще одне подорожчання. Згідно з анонсом транспортного віце-мера Сергія Тетюхіна, проїзд у міському електротранспорті подорожчає на 2-3 гривні. Одеситам, які розраховуються готівкою, доведеться викладати по 8 гривень за квиток, а ціна безготівкового розрахунку становитиме 7 гривень. Чиновники кажуть, що в усіх трамваях та тролейбусах вже можна виконати електронну оплату, однак поки що у деяких районах міста розрахуватися за проїзд можна лише готівкою.